Пані, свій професійний день люди у білих халатах святкують у третю неділю червня. Втім, у Львові День медичного працівника почали визначати вже сьогодні. Основний подарунок уже отримали. Львівська обласна державна адміністрація спільно з концерном «Електрон» подарувала лікарям повнопривідний реанімобіль. Працівники швидкої тішаться. Кажуть, тепер без проблем зможуть дістатися до будь-якого пацієнта. Нові реанімобілі з легкістю проїдуть і у гірських районах області, і в будь-яке село. Надання допомоги в таких реанімобілях є надзвичайно кваліфікованим. Забезпечення повністю, медикаменти повністю забезпечені. Ти собі чуєш впевнено себе у своїх діях, коли ти можеш надати потерпілому допомогу. Це є маленька реанімація на колесах. Наразі «Електрон» представив лише пробний зразок. Якщо потреби медиків така модель забезпечить і реанімобілі викличуть зацікавлені з боку держави, то концерн готовий приступити до серійного виробництва. Наша машина обладнана всім необхідним для лікаря, для того, щоб надати цю допомогу на місці. Сьогодні за відкликами медичних працівників ця машина дуже актуальна і необхідна. Вона буде обов'язково бюджетною, тобто ми намагаємося її зробити доступною сьогодні для нашої медицини. Такі реанімобілі будуть зручними не тільки для постраждалих, але й для самих медиків, адже їх висота майже 2 метри, ширина практично така ж. Щоправда, нові автомобілі швидкої почнуть використовувати тільки тоді, коли вони пройдуть усі тестування. Це хороша машина, яка відповідає потребам українських медиків. Це машина, яка має повний привід, вона обладнана дизельним двигуном і, звичайно, вартість цієї машини поза будь-якою конкуренцією. Ця машина буде витребувана не тільки на Львівщині, але й на теренах всієї України. У перспективах таких автівок, переконані і медики, кажуть, вони просто необхідні для роботи лікарів у селах та горах. Ірина Гоць, Любов Ступчук, Андрій Дробний. Новини. І до інших новин. Через кістки на Пекарській сваряться археологи і влада. Нагадаємо,